Друзі, добрий вечір усім, хто разом з нами. Триває безперервний прямий ефір телеканалу НТН. Це ток-шоу «Мир чи війна». Юрій Бібі, Катерина Лисенко в студії. Сьогодні говоримо про тарифи. Пані Інна обіцяла вам надати слово, і перед цим говорили про державну програму. Чи є у нас взагалі стратегія, чи немає? Я, може, розпочну з буквально двох цифр, для того, щоб ми зрозуміли, що насправді проблема ефективності використання ресурсів в житлово-комунальному господарстві і в економіці в цілому, вона насправді є дуже масштабною. Та по економіці в цілому, якщо подивитися на $1 ВВП, який ми виготовляємо, у нас скільки нам треба енергії витратити, вдвічі більше, ніж в сусідніх європейських країнах. Та ми дуже енергоємна економіка, ми потребуємо великої кількості енергоносіїв, і це робить нас неконкурентно здатними на ринку в цілому. Це стосовно економіки загалом, промисловості в тому числі. Так? Те саме стосується нашого житлово-комунального господарства. Ми бачимо величезні неефективності через те, що інфраструктура в поганому стані, через те, що люди не завжди адекватно ставляться до ресурсів, які є. Та? І, власне, через це також впливає на платіжки. До прикладу, по воді українці на домогосподарство використовують води вдвічі більше, ніж в сусідніх країнах. Це і культура споживання великою мірою має значення. З іншого боку, звичайно, що коли їм зараховують в воду, яку вони начебто спожили, вода, яка витекла по трубам, то це теж додає до загальної кількості. І виходить, що ми начебто споживаємо в два рази більше води, платіжка висока виходить. Якби ми просто дещо скоротили споживання і відремонтували труби, у нас перестало би текти, то, в принципі, було б адекватніша платіжка в кінцевому рахунку. Що для цього треба робити? Ну, вочевидь, що треба інвестувати в енергоефективність і модернізацію. Тут ніхто не сперечається з цим, і потенціал цього є величезний. Зараз вже говорили про це, в тому числі представники ОСББ, який в репортажі згадували. Та? Я була в ряді ОСББ, які мені показували, що просте встановлення індивідуального теплового пункту, щоб контролювати надходження, щоб контролювати температуру в будинку, окуповується для середнього будинку багатоквартирного за рік і починає давати до 30-40% економії. Так, це означає, що на початковому етапі треба вкласти якісь гроші. З чим я не погоджусь категорично, що ми надто бідні, аби вкладати в це гроші. Я скажу інакше, ми надто бідні, аби в це не вкладати. Ми не можемо щороку продовжувати платити ці високі платіжки, які накопичуються просто через те, що ми неефективно споживаємо. Так, нам треба один раз інвестувати в заходи енергоефективності, енергозбереження, в модернізацію будинків, і потім ми будемо всі разом отримувати менші платіжки. Повторюсь, до 40%. Жодні інші заходи регулювання, встановлення цін, чого завгодно, ще не дають такого скорочення платіжки для громадян. Так, це означає, що треба створювати ОСББ. І тут я один момент скажу, про який ще не озвучили. З ОСББ дійсно є проблема, що далеко не всі будинки готові створити ОСББ. І, на превеликий жаль, в найменш привілейованому становищі опиняються будинки, де живуть найбідніші громадяни. Тому що будинки, де живе умовний середній клас, вони спроможні зорганізуватися, переговорити, інвестувати початкові гроші вони в того ж управителя, все це інше. Як в Кам'янському, так ми показували? Там же ж пенсіонери 40% громадяни, живуть. Вони дійсно часто, їм бракує інформації, їм бракує знань, їм бракує базових ресурсів для того, аби, власне, об'єднатися і почати це інвестувати. Тому в чому я переконана? Всі говорять про те, що потрібна державна програма інвестицій в енергоефективність. Так, потрібна. Кажуть, що немає грошей. Слухайте, ми три тижні тому знайшли 800 мільйонів для того, щоб поліцейським доплатити надбавки. От краще ми б цих 800 мільйонів інвестували в те, аби індивідуальні теплові пункти... Ну, там також звільнення були, пані Інно. Там... Слухайте, це було б значно ефективніше з точки зору економіки держави. Розуміло, так, дякую. Так? Тому ми ресурси повинні знайти, просто тому що ми надто бідні, аби цих ресурсів не знаходили. Пане Олексій. З вашого дозволу, спробую коректно, бо у нас зараз час, коли дійсно розумні молоді люди, жодного дня, які не пропрацювали в галузі, вони щось там теоретично, ну, не, от всі правильно говорять, воно має нульову практичну цінність, розумієте? Зараз буду на пальцях пояснювати, чому. Ну, по-перше, умовний будинок, 100 квартир, хрущівка там стоїть, 100 квартирна хрущівка. Для того, щоб провести модернізацію цього будинку в Прибалтиці, треба було мінімум 100-150 євро на метр квадратний. Це їх тарифи. Прошу прощення, 800. Ну, це дуже завищено. Перемножайте.
50-60 метрів квартира, 150-200 євро, ви отримуєте суму 7-8 тисяч євро. Треба, щоб родина підготувала, кожна родина, для того, щоб провести комплексну модернізацію і осучаснити цей будинок. Запитайте цих чудових людей. Запитайте, в них є ці гроші? 95% вам скажуть, ні, немає. А це треба зробити миттєво. Навіть якщо взяти по-українськи, там 2 тисячі гривень, да, можна там, Андрій, там, я візьму, якийсь там хочеш робити, вони так само, перемножайте, розумієте, в них непідйомна сума. І тоді постає перше питання. У нас в будинку половина умовна може це профінансувати, навіть в кредит. А половина навіть в кредит і не може. Вони при слові кредит, їх конвульсія почне бити. І нам з вами, шановні політики, доведеться рано чи пізно давати модель, що робити тим, хто може, і що робити тим, хто не може. Чи готові ті, хто може, платити за капремонт і за модернізацію тих, хто не може. Це буде тектонічний момент, який буде виправляти помилку 92-го року, коли прийшла оця приватизація квартир, і ми отримали армію людей, які не мов би власники квартири. І пані Інна, яка любить Європу, і пан Юрій знають, що в Європі власник квартири – це обов'язково вже середній клас, розумієте? Там держава не дбає вже про нього, так. А у нас цього немає. Зрозуміло. Тому, але... Тепер повертаючись до цього міфу про індивідуальний тепловий пункт. Це зараз чергова маячня, що можна в одному будинку поставити індивідуальний пункт і щось там хтось заощадить. Пояснюю. Тепло виробляється на центральній котельні якийсь, або ТЕЦ. Да? Потім воно по мережам розповсюджується на якийсь район. І якщо навіть один будинок відключиться від того і почне регулювати своє споживання тепло, то там нічого не зміниться. Просто те, що не заробить на ньому тепломережа, вона розкидає по решті. Воно збільшить тариф для решти. Тому Але воно зменшить тариф для цього будинку? Почуйте мене, будь ласка. Воно зменшить для одного будинка і підвищить для решти. Це не вирішення проблеми, це чергова маячня. Тому якщо робити... то робити комплексно. Одночасно треба на рівні мікрорайону, відповідно враховуючи схеми гідравлічні, треба робити комплексно по кожному будинку це ІТП, модернізувати котельню, робити труби, і тоді дійсно буде економіка для міста, а не для конкретних людей, які зробили це ІТП. Якщо ви думаєте, що вони роблять їх за свій рахунок, ви дуже помиляєтесь. Вам Андрій може розповісти. Я так не думаю, що кожний ІТП і кожний будинок ОСББ, який робить це, там мінімум 90% це або теплий кредит з боку держави, або теплий кредит з боку міста, або той і інший. Так, дякуємо. І тільки 10% своїх грошей вони платять за це ІТП. Пане Валентине Земляцький, нарешті. Про Сілік говорить попроще. От про ІТП зараз все как бы да. Сразу... Давайте якраз простіше для людей. Взагалі у нас чи існують програми, які доступні, програмі реновації, я маю на увазі, я в країні? ІТП які... це дійсно прилад, який може зменшити і оптимізувати споживання тепла. Тому це вкрай важливо. Це номер один на сьогодні. Спасибі. Але прошу мене не перебивати. Ну, це ключове питання. Да, спасибі. Чи є у нас програми реновації, наскільки вони ефективними, і де можуть люди взяти ті кошти, якщо мова йде про ОСББ, які кредити, яка допомога на місцевому чи на державному рівні? Екатерина, ну от Юрій вже сказав, як би, що програми, глобальні програми по енергоефективності, енергомодернізації, не существует. Ну, то есть, если она и существует, она не стоит в качестве приоритета. Более того, Верховная Рада с 2015 года не удосужилась термин энергоэффективность закрепить законодательно. И Алексею Юрьевичу это достаточно хорошо известно. Мы законодательно закрепили термин виски, а вот термин как бы энергоэффективность, это же не важно для государства. Поэтому, вот, понимаете, тут приходит просто цитата известного Нобелевского лауреата, советского физика Жореса Альферова, который говорит, что если государство не может обеспечить бесплатное образование, медицину, заставляет накапливать на пенсию и платить полную рыночную стоимость за коммуналку, то такому государству самое время как бы самоустраниться. Какой смысл платить налоги и содержать армию чиновников, которые не могут обеспечить базовые услуги?
Валентина, а що потрібно робити, якщо дійсно будинки там ледь дихають, вже розвалюються? Смотрите, у нас... Тут в Київ приїжджаєш, ну, по коліна води, гейзери, Юрій, як в Норвегії, просто, комунікації застарі. Год за годом це була целенаправленная політика. Це не тільки там от що, дійствуюча власть. Да ні, і до дійствуючої власті, і до дійствуючої. Потихонечку сміщались акценти относительно того, що... Именно потребитель, именно гражданин должен отвечать за состояние дома. Ну, потому что у нас жилой фонд, он же весьма разнообразный. Да, вот опять же таки, там не только 30-е годы. Это были дома, которые были ведомственны. Это были дома, которые были приписаны к предприятиям. Где капитальные ремонты проводились, исходя из логики как бы, финансово-экономической деятельности как бы, того или иного как раз владельца этого дома, ну, на тот момент государственного. И с 92-го года это все пропало. То есть с фондами, ой, да там инфляция была, знаете, денег не осталось. Вы когда коммуналку показывали в Европе, знаете, почему там такая невысокая коммуналка? Потому что там как раз львиную долю занимает вот то, что, ну, Андрей говорит, не амортизация, а отчисление, да, на капитальный ремонт. 30% с тарифу. Это самая большая платеж, как бы, в общей платежке. А у нас его нету. От слова совсем. Мы идем по пути деградации большей части жилого фонда. Не стыд. Мы можем говорить здесь сколько угодно, разводить дискуссии, рассказывать, сколько денег дали фонд энергоэффективности. Если нет государственной целевой программы, что было бы логично с точки зрения, опять же таки, государства по расходованию средств, например, то, о чем Юрий говорит, программы по обезжелезиванию, да? Так это только в одном городе. А сколько таких городов? Ну, реализуется в багатьох частях. А в масштабах государства? Для масштаба України недостатньо. А ЕБРР, вы сыграл бы, собственно говоря, по проекту, там, например, обезжелез... Я привожу просто, это частный случай, да? Потому что этих проектов может быть достаточно много в рамках как раз вот такой вот программы, о чем вы, Екатерина, говорите, реновации там, жилого фонда, который есть на сегодняшний день в Украине. А коли... Тогда бы это заработало. А поскольку у нас и правительство Гончарука, и правительство Шмыгаля говорят о том, и вовсе президента нам говорят о том, что государство это сервис, то есть руководящие и направляющие роли государства, я еще раз вернусь к цитате Жореса Альфора. То есть зачем мне государство как сервис, которое перекладывает свои основные функции на меня, как на украинского гражданина? Пане Леже, дайте пораду, а як людям, можливо, в такому разі економити? До яких сучасних технологій в такому разі потрібно звертатись? Ми згадували в тому числі там, і ось і сонячники, і батареї, і вітряки, і так далі. Все те, що використовується нині, все те, що допомагає. Є ще якісь альтернативи, як це можна зробити? Дивіться, в дійсності все це є дуже дороге. Будь-яка модернізація з енергоефективності починається з енергоаудиту. Починається із достатньо великих вкладень грошей. Ми от, власне, коли все це обговорювали, ми тільки щойно з'ясували, що в нас є, ну, різні фінансові можливості у різних будинків. Вони в різному технологічному стані, в них є різна історія. І, як правило, дійсно, я тут згоден, що найбільша проблема якраз полягає в тих будинках, які мають найгірший стан, в яких проживає найменш незахищені верстви населення. Там без державної допомоги, без державної програми, направленої на капітальне будівництво, там нічого не буде. Добре, немає програми. Що робити людям? Оцієї програми немає. Як потрібно зекономити зараз? Що їм потрібно робити? Ні, ну дивіться, в дійсності сама економія, вона по великому рахунку нічого не дасть. І от ті сюжети, що ми бачили, ви дійсно впевнені, що там будь-яка економія щось зможе змінити. Люди, ну, в реальному, ну, дивіться, вони і так сьогодні отримують чвертину тих сервісів, які вони вже отримують. Що вони будуть економити? На чому? Вони не будуть платити? Я кажу про шляхи, які можуть це зробити. Ті самі сонячникові батареї, або там, я не знаю. Слухайте, сонячні батареї – це казки. Це дорого. Ну, були приклади, коли люди брали там кредити, зверталися і так далі. Це зараз не працює, правильно? Дивіться, і там економіки немає. Там, я поясню ще раз, стороною будь-якого енергоефективного договору, чи якщо ви заключаєте з ЕСКО-компанією енергосервісною, чи підписуєте угоду про отримання теплого кредиту, виступає ОСББ. Не буде ОСББ в будинках з бідними людьми. Тобто замкнуте коло. Не буде, замкнуте коло. Тому ще раз повторюю,
для таких будинків, для такого житлового фонду, для тих хрущівок, про які ми з вами говоримо, там інакшого шляху немає, як реальна державна програма капітального будівництва. Ну не буде там інше, нічого. Ну давайте не будемо дурити людей. Ну, добре може собі дозволити там... Ми повинні не дурити, що і в державної програми цієї не буде. Ну, в кінці кінців. Ми ж з вами всі виборці. А що тоді з будинками буде? Чекайте, ми з вами всі виборці. При цій владі не буде точно нічого. Ні, я не політик, я говорю про інше. Ми з вами всі виборці, ми з вами прекрасно розуміємо, що, ну, як мінімум раз на 4 роки політики звертаються до... громадяни, починаються якісь обіцянки. На той момент люди можуть реально щось видавити. Ну, будемо говорити відверто. Ну, принаймні, хоча б на рівні якоїсь громади, там, на рівні, ну, принаймні, міських бюджетів, які є але максимально там близькі. Але що може. Ну, ну, послухайте, в містах бюджети не такі великі, і пан Микола не дасть зібрати, що там, нема ресурси. Чого ні, там виділяти на ремонт. Там на 20 шкіл максимум, що місцеві виділяти. Місцеві програми є. І в Києві є, в ряді інших міст, насправді місцеві програми є. І насправді такі гарно організовані ОСББ, вони можуть скористатися водночас і з місцевої програми, і з державних програм. Ви не чуєте, що каже пан Олег, там, де бідні люди, там неможливо створити. Абсолютно. От, власне, проблема виникає на тому рівні, де найбідніші люди проживають, і вони не спроможні організуватися. І тут, безперечно, підіть, спитайте вашу місцеву владу. Перше, скільки ви в це інвестуєте? Друге, які ресурси виділяються на те, аби допомогти створити ОСББ на місцевому рівні? Ну, держава не створює. Творить ОСББ, ну, за жодних обставин. Але місцева влада повинна була би цим зайнятися і допомогти постворювати ці ОСББ, тому що дійсно варіант, коли ми чекаємо, що люди добровільно об'єднаються або без жодної допомоги об'єднаються, він не спрацює. А як примусити людей це зробити? Допомогти і пояснити, що у випадку, якщо ви створюєте, ми вам паралельно допоможемо в такому випадку провести ту модернізацію, яка потім знизить вам тарифи. Але ну просто не можна сподіватися, що дійсно цей процес добровільний, він приведе до фінального результату. Так, є програма співфінансування. Ну, об'єднуєтесь, будь ласка, отримуєте там 30 квартир громади. Є програма співфінансування. Є ідея така от, разом народилася. Напевно, давайте ви скажіть з професійної точки зору. Яка ідея? Ну, є насправді кілька простих рішень, і вони тут зараз ми не говоримо, там, я як представник влади і так далі. Просто люди, які там вміють думати над простим алгоритмом. Правильно? Тобто... Создать ОСББ волевым решением государства можно. И яркий тому пример – это Эстония, наша сестра-республика в недалеком жизненном прошлом. На какой-то период назначить нужно, если там дать диапазон времени, на первые 3 месяца. Если в течение 3 месяцев не будет произведено общее собрание, где среди собственников будет избран руководитель ОСББ, который запряжется и потянет, тогда будет назначен технический управитель. Управитель последней надежды, который станет техническим руководителем, не со среды собственников, и будет давать тот минимальный уровень комфорта, который ну, пропишет для себя государство. І якщо з цим буде хтось недоволен, пожалуйста, вибирайте ідея самі. Ідея хороша на практиці, складна. Мусимо зараз піти на рекламу і будемо підбивати пісімку в наступній частині. Це нульовий варіант.